Розвиток ОСН у Дніпрі. ОСН – це абревіатура від органів самоорганізації населення. Якщо простіше, то це альянс активних людей, які хочуть покращити життя на території, де проживають. Це може бути мікрорайон з багатоповерхівками або приватний сектор. Люди об'єднуються, аби вирішувати проблеми свого району – ремонт каналізації або встановлення дитячого майданчику. Наразі в них достатньо скромний функціонал повноважень, який передбачений тільки законом. Ми ж плануємо їх наділити тим обсягом повноважень, який зараз великий у міської ради, і ми можемо шляхом делегування їх наділити частиною повноважень міської ради, щоб безпосередньо на місцях людям було зручніше і звертатися, і комунікувати, і проводити якусь діяльність. Наразі ОСН підпорядковується районним радам, тому місто не може фінансувати їх проекти. Співпраця з містом напряму полегшала би роботу активістів. Їм би не довелося бігати до районних рад, просити гроші та чекати у моря погоди. Наразі в нас є декілька напрямів діяльності, одне з якої – це є прийняття рішення про визначення Дніпровської міської ради уповноваженою на надання дозволу на створення. Оскільки діяльність і функціонування ОСН вона передбачає собі наділення їх повноваженнями для продуктивної роботи. Пан Андрій живе у Самарському районі. Декілька місяців тому створили комітет пересічень. Чоловік сподівається, співпраця з містом допоможе вирішити їх проблеми. Створились ми по ініціативі небайдужих громадян для того, щоб задовольнити потреби наших людей, наших громадян, які хочуть жити краще. Ну, пропозицій дуже багато, пропозиції самі прості. Це каналізація, це утеплення будинків, це порядок на наших вулицях. Люди хочуть якось впливати на це все. В мерії впевнені, безпосередньо на місцях мешканці краще знають про проблеми мікрорайону. Тож, якщо вони матимуть відповідні повноваження та фінансування, зможуть ефективніше вирішувати наболілі питання. У мерії планують провести ще декілька зустрічей із представниками ОСН та допрацювати проект рішення, який буде винесено на розгляд депутатів міськради Дніпра. Дар'я Мізікіна, Кирило Новіков. Про Дніпро сьогодні.